Антраль. Для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль. Оновлення з'явилося по Путіну і Орбану. Ну, просто поки я з вами говорила минулої години, то вони зустрілися, поговорили і навіть, я вам скажу, провели відверту розмову з усіх питань, що стосуються, моє любіменьке, української кризи. Ну, так, принаймні, каже помічник президента РФ Юрій Ушаков. Кажуть, про кризу українську поспілкувалися. Так переживають на Росії про українську кризу, ви розумієте? Певно, переживають, що нам невчасно доставляють F-16, які нам пообіцяли ще в минулому році, що вони будуть ще до початку літа, але там щось пішло не так. Мабуть, переживають, що не так швидко до нас доходять боєприпаси, як нам пообіцяли з Європейського Союзу. Мабуть, переживають, як там чеська ініціатива. Ну, тому що інакших криз в Україні немає. Окрім таких, які пов'язані з Європейським Союзом і про які може розказати Віктор Орбан, який вчора вперше за останні 10 років побував у Києві. Вчора чи позавчора? Позавчора, певно. Так от, про що би Віктор Орбан міг розказати Путіну про яку таку українську кризу? Ну що ж, поговорили, то й поговорили, молодці. А ще Віктор Орбан в своєму твіттері, той, який називається Х, ніяк до нього не звикну, чи Ікс, там вже як кому більше подобається, також написав, розмістив допис і написав, що місія світу триває. Друга зупинка. Тобто це місія, в яку він відправився. Місія «Мір». Установіть мір на цій самій планеті. Угорський прем'єр виклав в соцмережі X фото після прильоту до Москви. За даними державного агентства MTI, в ході переговорів з главою Кремля Орбан обговорить якраз свої мирні місії, яку він провів з врегулювання війни в Україні, а тепер він проводить в Росії. Цього ж дня раніше Орбан запевнив, що при контактах з російською стороною на тему України представлятиме лише свою країну, а не весь Європейський Союз. Тоді питання знову ж таки, чому Путін питав у нього про те, як ЄС відноситься до війни Росії з Україною, а не про те, як Угорщина відноситься до війни Росії з Україною. Ну і сказав, що мені не потрібен мандат на переговори, оскільки я нікого не представляю, заявив, значить, прем'єр в ефірі Угорського радіо. Ну і в той же час голова Єврокомісії, вона ж Урсула фон дер Ляєн, написала в соцмережі X, що спроби Орбана утихомирити Путіна не зупинять війну, а до справедливого і всеосяжного миру в Україні можуть призвести лише єдність і рішучість ЄС. Ну і, звісно, швидка доставка боєприпасів. Ну і тут ми з вами підійшли впритул до ще одного нашого партнера, яким є Велика Британія. Британія завжди нас підтримувала від часів Байденюка до часів Ріші Сунака. Ну а тепер часи Ріші Сунака завершилися. Справа в тому, що Ріші Сунак залишив посаду прем'єр-міністра Великобританії. Сталося це після поразки консервативної партії на парламентських виборах. Прем'єр-міністр Сполученого Королівства сказав, що «я почув ваш гнів». Так його, власне, процитувала BBC, виступ Сунака на Даунінг-стріт. І він сказав, що піде з посади не лише своєї, а й голови партії, як тільки визначиться кандидатура його наступника. Ну і раніше Сунак вибачився перед своєю партією, перед виборцями, побажав лідеру лейбористів удачі в ролі нового глави британського уряду. Ну і близько полудня прес-служба Букінгемського палацу розповсюдила вже повідомлення і фотографії про те, що Сунак отримав аудієнцію короля Великобританії Карла III, і той прийняв прохання про його відставку з посади глави уряду, власне. Очікується, що Кір Стармер в другій половині дня вже в резиденції побуває, з британським народом також поспілкується і, відповідно, вже такий, знаєте, в ролі прем'єр-міністра Британії. Новим прем'єром, я нагадаю, став голова партії лейбористів. Указ про призначення підписав король Карл III, пише The Guardian. Стармер пообіцяв перебудувати Британію, зазначив, що робота розпочнеться просто негайно. Ну і от ми зараз бачимо на екранах його виступ, його звернення з Даунінг-стріт, відповідно, вже до народу і до його виборців, і до тих, хто тепер буде стежити за ним ще пильніше. Тому що ми пам'ятаємо, що
За прем'єрами там доволі суттєво стежать, і саме через це традиційно вони покидають свої посади. Консерватор Ріші Сунак, який залишив посаду прем'єра, своєю чергою заявив, що він сказав, що він виконав все, що він міг виконати на своєму місці, зробив все, що міг зробити, і, власне, буде тепер працювати над собою далі, і, відповідно, в партії або ж без партії, там вже буде видно. Я вам нагадаю, що у Великій Британії вперше за 14 років до влади прийшли лейбористи. Партія Кіра Стармера отримала більшість у Палаті громад. Політик обіцяє оновити країну. І очікується, що позиція Лондона щодо України, в принципі, не зміниться, тому що лейбористи також підтримують Україну. Тому я сподіваюся, нам тут з вами переживати немає за що.